Сутички під час акції «Хто замовив Катю Гандзюк» на контрактовій площі правоохоронці виявили серед активістів групу осіб із заланкою, газовими балончиками та ножами. 10 молодиків, членів організації «Січ-14» доставили у відділок для надання пояснень. Потім туди прийшли зо 20 учасників акції, аби підтримати однодумців та намагалися потрапити у будівлю. Між ними та поліцейськими спалахнула бійка. Правоохоронці затримали 40 учасників пікету та відкрили 3 кримінальні провадження за хуліганство, захоплення держбудівель та загрозу життю правоохоронців.